Що стосується команд, то якраз в цьому році вони настільки рівні, що прогнозувати той чи інший результат, ну, я би не став. Тому я тільки очікую цікавих матчів на стадії 1/4 фіналу, ну, а не кажучи вже за фінал. Я думаю, що ті ж самі команди, які в тому році приймали участь, вони і в цьому році на перших ролях, тому я думаю, що, знову ж повторюсь, що четвертьфінали, півфінали будуть достатньо інтересні.